Президент України відвідав Францію. Привід для візиту святковий. 6 червня світ відзначав 80-річчя висадки союзних сил у Нормандії, регіоні Франції. Там і відбулася перша урочиста зустріч. Це місце – одне із символів перемоги у Другій світовій війні, адже в Нормандії висадився десант союзників, які започаткували звільнення кількох європейських країн від нацистської окупації. Володимир Зеленський заявив, що дуже чекає аналогічний десант в Україні. Впевнений, що прийде день, коли Україна зможе побачити у своєму небі такі ж літаки, які вчора ми бачили в небі Нормандії. Чи буде десант союзників в Україні, передбачити складно. Але вже точно можна говорити про те, яку фінансову та військову допомогу отримав Київ від союзників у Франції. Существує некий такий дипломатичний етикет, і якщо прилітає президент підписувати якісь бумаги, то на цьому фоні повинна бути передача або розговори о передачі очередної партії воєнної допомоги. По-перше, стало відомо, що французи передають ЗСУ винищувачі «Міраж-2005». По-друге, Франція вперше навчатиме українських солдатів і пілотів на своїй території. Макрон уже об'явив во Франції, що будуть вони формувати так званий французький легіон. Це десь приблизно 5 тисяч солдат зможуть готувати і повністю забезпечувати їх амуніцію і содержання іменно французька сторона. Це досить солідне комбо. Це дань уваження, це адекватний відповідь на агресію Російської Федерації зі сторони наших партнерів. Вони, учитывая свої можливості, консолідують внутрішні резерви для того, щоб допомагати нам. Його посилює фінансовий аспект. Зеленський і Макрон підписали одразу дві угоди про надання кредитів та грантів на суму 650 мільйонів євро. Це вже майже мільярд євро. Це доволі серйозна, ощутима сума, так сказати, по направленням, які важливі для України. І я глибоко убежден, що, звісно ж, ця допомога піде во благо. Тобто Франція включилася на максимум, і це ще не кінець. Мы получили действительно и дипломатические очень серьезные результаты, потому что с большим количеством международных акторов прошло в том числе двустороннее общение и синхронизация позиций. И, конечно же, военная поддержка. Допомоги буде більше, оскільки естафету фінансової та військової підтримки України підтримав президент США Джо Байден, який також відвідав Францію. Він двічі зустрічався з Володимиром Зеленським, після чого стало відомо про новий пакет військової допомоги. Байден на переговорах із Зеленським оголосив про новий пакет допомоги на 225 мільйонів доларів. Туди увійшли ракети для ППО, зенітні ракети «Стінгер», протитанкові системи «Джевелін» та інші важливі військові розхідники. Наступна зупинка Джо Байдена та Володимира Зеленського – це Італія. 13-14 червня там відбудеться зустріч «Великої сімки». Ключовим питанням саміту буде підтримка України та притягнення Росії до відповідальності за тероризм. Кто это придумал? Это чушь, понимаете? Бред собачий. Серед іншого, на найближчому саміті очікується схвалення плану групи семи щодо використання заморожених російських активів на користь України. Дійсно, країни Большої Сімки знаходяться зараз в пошуку, яким образом використовувати заморожені російські активи, яких зараз насчитується порядка 280 мільярдів доларів, на потреби України. Варіанти розглядають різні. Либо это будет
конфискация, но определенными странами, как это сейчас, например, предлагает Соединенные Штаты, либо это будет выпуск, например, облигаций, которые будут обеспечены соответствующими активами, которые находятся под арестом, либо использование прибыли. І в кінцевому підсумку очікується рішення, яке принесе Путіну найбільший біль. Фактично ми запускаємо процес, коли агресор починає де-факто компенсувати убиток государству-жертві, яка зараз продовжує відбиватися від агресії. Не виключено, що з Італії Володимир Зеленський привезе новини ще про нові пакети військової допомоги. У будь-якому випадку, перша декада червня 2024-го виглядає дуже продуктивною для України на всіх напрямках.